Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Subnautica. Така справа. Натисніть будь-яку кнопку, добре. Я не хотів влаштовувати тут триндець. Це не я зробив, я всього лише натиснув кнопку. Тож все повинно бути нормально. Чудово. На що ти виліз? Пристегнись! Ну, нормально. У мене на кухні таке саме буває. Та ось вогнегасник, бери туши. Все? Це весь вогонь? Аварійне завантаження. Завантажую. You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive. У мене є речі. Вогнегасник. Доволі непогані речі. А що там на горі? Ми з Закарпаття, нас затопило. Найс, літаєш. The Aurora suffered orbital hull failure. Cause unknown. Та я бачу, я не сліпий, що вона отримала щось. Оце в мене за часун, я в шоці. Я ананас. Я граю за ананас, найс. Ти хто? Де? Що це за дим такий? Дуже цікаво. Я майже доплив. Так, що там може бути? Так, в мене є друг. Він майже живий. Мені здається. О, там є дерева. Це вже добре. Ти хто такий? Ля, ти що таке, хедкраб? Я знайшов хедкраба. Тин-тин-тун-тун-тин-тин-тун. Моє. Моє. Мені. Ні? Все. Що я далі? Моє. Нема місця. Чому? Було нормально. Це взагалі працює, ні? Що це? Закласти іонний куб. У мене його немає, я так розумію. Отже, я пішов просто далі. Ну що ж, бувай. Ти нормально взагалі, як ти плаваєш тут. Стій, блін. Все, тобі не можна так. Ти диви мене. Що ти? І поплив одразу. Все, я тебе не відпущу більше, ти якийсь скажений. Так, а мені взагалі треба що? Все. Що мені треба? Я там що, всю ніч просидів? Ну все, начувайся, природа, я тебе зараз все позбираю тут. Це моє. Свинець, нема місця, чого? Розумів. Ти хто такий взагалі? Що це? Сіль. А ти там. Ти що, здурів? В мене ніж, ну йди сюди. А їх тут вже двоє, я пішов. Ну і що? Тут сірка є?
Блять, я знайшов в сірку. Трохи, але знайшов. Ну все, як зараз все полагоджу. Всім хана. Чуєш ти? Тобі хана. Ну, світло. Отримав? Ось так тобі. І тобі теж. Мені здається, я їх просто током б'ю, а вони такі, та не бий, зараз я полагоджусь, все буде нормально. А ти серйозно? Тобто, щоб дізнатися, що всередині, мені потрібен різак. Я правильно розумію? Ну, здається, що так. І це істоти. І це невідомі істоти. А якщо сканувати? Він не боїться скану. Відійшли всі, в мене є риба-бумеранг. Зараз буде вибух! Відчепись! Зараз є... Куди цікавиш? Ти вибух. Починається. 3, 2, 1. Ну і це я розумію, взорвалося. Що ви робите? З тобою все нормально, ти, блін. Зубастий. Мені здається, що краще за Аврору може тільки Москва вибухнути. Добрий день, що в нас тут? Is a fast, safe mode of transport, but remember that swimming is good for your glutes and endorphin levels. Так, ти там, Аврора? Так, бачу. Ну все, я пішов покоряти її. Зрозумів, більше так не роблю. Та тічко, на що ти мене тут лякаєш? Я тебе зараз сканую. Все, отримав? А мені цікаво, в такій ситуації може вижити скільки людей? Я один? О, ліхтар, це треба. Так, ну я забув вогнегасник, тому я буду... намагатися це якось обходити. Дякую. Шлюзи. Там вже нічого немає, повір мені. Угу. Якийсь кодовий. Знаєш, я на твої кодові замки був так лав. Добре, давай, вже. Там вже було щось цікаве. Тут доволі непогано. Атмосфера прям гаряча. Я так розумію, тут можна сканувати щось. Дякую, що ти мені це розповідаєш. Мені це... ще б гучніше було, так то на загальній для моїх вух мовчу це. Щось велике і цікаве. Не дивитись на сварку, а я буду.
О, а це вже цікаво. Столик обов'язково треба сканувати. Торговий автомат також. А, що я горю? Ну що ти знову загорівся? Ну тушись. Ти що таке? Зрозумів, більше не питаю. Ні, я все ще питаю, що ти таке? Я сподіваюся, ти не дуже агресивний. Не зрозумів.